Росія та НАТО досі мають фундаментально різні погляди щодо врегулювання ситуації на сході України, заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг після засідання Ради НАТО Росія в Брюсселі. Представники Альянсу кажуть, що Росія надала неправдиву статистику щодо навчань «Захід-2017», які відбувалися на території Білорусі та Росії у вересні. Наші партнери по НАТО стверджують, що є істотна розбіжність між даними, які надала Росія, і реальною статистикою. Йдеться про кількість військових, які брали участь у навчаннях «Захід-2017», обсяги задіяної техніки та те, які саме маневри відпрацьовували росіяни.